Халатність місцевих будівельників призвела до забруднення водойми у парку Жовтневий. Рибалки помітили, що вода з труби, яка впадає в ставок червоного кольору, а наступного дня біля витоку вже було скупчення мертвої риби. Микола Швець розібрався у ситуації. Рибалки прийшли на озеро у Жовтневому парку, щоб спокійно порибалити. Однак їхню увагу привернув червоний колір води, яка лилась з нічної труби. Викликавши поліцію, громадяни надали власні свідчення. А вже сьогодні разом із журналістами та представниками Чернівецького рибоохоронного патруля прийшли, щоб розібратись у даній ситуації. І діло в тому, що я вчора рибачив тут, і в районі 17 годин я прийшов сюди, в це містечко, і спустився один знайомий мой. І говорить, що оттуда зверху, зі сторони гайдара, йде якась невідома речовина. В итоге ми трохи постояли, і та речовина почала йти сюди, в цій трубі, в цьому ставку. Я почав знімати на це на відео. Оглядаючи наслідки витоку, було зафіксовано смерть майже 10 рибин та декілька їжаків. Наразі зафіксовано 8 карасів на сьогодні, які загинули. Однак в цьому озері ще є і окунь, і щука, і інші водні біоресурси, які також можуть в подальшому загинути, якщо не припинити забруднення цієї водойми. Під час зйомки ми помітили, що потік забрудненої води продовжився, після чого ми прийшли вздовж струмка і виявили можливого правопорушника. Підрядна фірма, яка виконувала фасадні роботи, ймовірно, зливала відходи в дренажну систему. Як мінімум, про це свідчить бочка з водою відповідного червоного кольору. Опісля до нас вийшов чоловік, який представився одним з керівників фірми, яка проводить ремонтні роботи. Однак від коментарів утримався. По-перше, вимкніть камеру. Я не приїхав з вами говорити на камеру. Я з вами взагалі можу не говорити. Так, ви самі подошли. Все, поняв. Хорошого дня. Зараз вода ставка відправлена на експертизу, де буде визначено, чим саме вона забруднена. А полісмени вже склали відповідний протокол стосовно даного правопорушення. Ми вже з'ясували обставини. Це за адресу Пилипа Орлика 5А робились будівельні роботи. Будівельники після ремонту мили свої ємності і всі частоти зливали в лівньовку, яка для цього не призначена. Якщо вину будівельників буде доведено в суді, то на них очікує адміністративна або кримінальна відповідальність. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».